Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про розвиток обдарованості у дітей за допомогою нашої гості, практичного психолога Михайла Ларинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Катерини Березниченко. Катерина Дмитрівна, доброго дня. Доброго дня. Ми раді вітати вас у нашій студії, тим більше, що наше сьогоднішнє хвилювання присвячене саме питанню обдарованості у дітей. Говорять, що немає необдарованих дітей. І, будь ласка, наскільки актуальним є напрям розвитку обдарованих дітей? Надзвичайно актуальним, тому що сьогоднішня українська освіта, вона орієнтується на досягнення рівня розвитку європейської освіти, і що має на увазі розвиток кожної дитини. Але хоча школа має забезпечувати освітні потреби всіх дітей, є діти, які викликають до себе підвищену увагу, яким треба приділяти більше уваги. І серед них це обдаровані діти. Обдаровані діти взагалі мають сприйматися як надбання нації. Для них мають створюватися спеціальні програми, психологічні, соціальні. Навіть умови навчання? Так, тому що саме з цими дітьми обдарованими ми пов'язуємо свої найкращі сподівання на те, що все-таки в Україні стане краще жити і економічне, і культурне зростання, і взагалі розвиток нації нашої, ми пов'язуємо саме із обдарованими дітьми. І хоча обдарована дитина – це дитина, яка показує кращі результати, ніж її однолітки, проте можна говорити, що в основі кожної дитини вже генетично закладені здібності, тобто потенційно кожна дитина обдарована. І дослідження вчених говорять про те, що дуже багато обдарованих дітей не змогли себе проявити, тому що не було відповідних умов, їх не сприймали, їх не зрозуміли і так далі. І в регіонах, і в нашій Миколаївській області існує ціла мережа спеціалізованих шкіл для обдарованих дітей. Проте всіх обдарованих дітей, які є в кожній школі, міській, сільській, просто неможливо залучити до цих закладів освіти. Тому загальноосвітні заклади освіти мають також працювати над тим, щоб створювати всі умови для того, щоб вчасно виявляти обдарованих дітей та створювати умови для розвитку їхніх здібностей. А будь ласка, яку ж дитину можна назвати обдарованою? Так, обдарованістю питання взагалі воно складне, воно об'ємне, багатоаспектне. Так, різні психологічні школи по-різному трактують це поняття. На сьогодні є популярною і прийнятною більшістю фахівців, і мені, зокрема, також імпонує ця теоретична модель американського психолога Джозефа Рензулі. Він вважає, що складовими обдарованості є інтелектуальні здібності, більші, вищі за середній рівень, творчість або креативність та наполегливість, що включає також і мотивацію. І що цікаво, я звернула увагу, що в слов'янських мовах, ось в російській мові одарованість, в українській мові обдарованість, це слово містить в основі слово «дар». І ми його розуміємо як… Як дар Божий. Дар Божий, так, або подарунок природи. А ось Джозеф Рензулі використовує в назві своєї моделі термін «потенціал». Тобто це тільки база, з якою потрібно далі працювати і працювати. Тобто обдарованість за його вченням – це лише потенціал? Це лише потенціал. Ні, краще, як у нас, обдарованість. Але у будь-якому разі в основі обдарованості лежать природні, вроджені анатомофізіологічні особливості нервової системи дитини, які називаються задатками. І вже на основі цих задатків формуються здібності. Причому на основі одних і тих самих задатків можуть формуватися
формуватися різні здібності. Ступенями розвитку здібностей є обдарованість, талановитість і геніальність. Врешті-решт геніальність. Так, найвищий ступінь розвитку обдарованості. Генії – це люди, які випереджають багато в чому свій час і які своєю діяльністю взагалі сприяють розвитку людства. Геніями ми можемо назвати Аристотеля, Леонардо да Вінчі, Тараса Шевченка і багато інших. Але хоча геніальність – це доля не багатьох, а от здібності можна і повинен розвивати кожен. Якщо усі діти обдаровані, но не усі геніальні. Так? Так. Якщо відбити якийсь своєрідний підсумок. Так, так. Генії народжуються не кожного дня. І якщо ми говоримо взагалі про обдаровану дитину, навіть про талановиту людину чи геніальну, то ми маємо на увазі не якесь там абстрактне таке поняття «обдарованість». Ми можемо говорити про конкретний тип обдарованості. Їх взагалі шість. Інтелектуальний і академічний типи, вони схожі тим, що це діти, які мають високий рівень інтелекту. Проте діти, які відносяться до інтелектуального типу обдарованості, вони проявляють інтерес і показують високі результати з якогось одного предмету або в якійсь одній галузі. І це ті діти, яких ми називаємо вундеркіндами. Це діти, які пізніше стають переможцями предметних олімпіад, інтелектуальних конкурсів. Але не завжди вони показують високий рівень досягнень з усіх предметів. Вони з одних предметів можуть мати 12 балів, а з інших – 3-4 бали, тому що недостатньо розвинена мотивація. А ось діти, які відносяться до академічного типу обдарованості, це відмінники, тому що їхня основна здібність – це взагалі здібність до навчання. Вони вміють і опановувати нові знання, знають, як це робити, проявляють інтерес взагалі до навчання. І це медалісти, які по закінченню школи стають професіоналами, справжніми майстрами своєї справи. Наступний тип обдарованості – художній. Це дитина, яка проявляє високі результати в якомусь виді художньої діяльності – музичній, у живописі, у сценічній діяльності і так далі. Варто нагадати батькам, мабуть, що найраніше проявляються здібності саме до малювання та вокальні здібності, а ось літературні здібності проявляються значно пізніше, тому що для цього потрібен досвід. Тобто, якщо дитина обдарована у художньому напрямку, вона дуже добре малює і співає. Це по-перше, а потім вона ще може і писати оповідання чи повести, так? Літературне розкривається. Так, в одній дитині може бути яскраво виражена якась одна здібність, наприклад, тільки здібність до малювання. А інша дитина може демонструвати ціле віяло таких здібностей. Вона і гарно співає, і гарно малює, і танцює, і так далі. У кожної дитини це по-різному. Наступний тип обдарованості – креативний. Це діти, які проявляють нестандартне мислення, які, буває, викликають і проблеми під час навчання, під час поведінки, тому що вони не вміють і дуже часто не хочуть йти в ногу з усіма. Проте саме ці діти, завдяки своєму нестандартному баченню світу, ситуації, у майбутньому можуть вирішити складні питання, наприклад, економічні. Соціальний тип обдарованості – це діти, які мають якісь лідерські здібності. Вони вміють повести за собою людей чи дітей, вони знають, як це робити, вони розуміють інших дітей. Хоча ще є такий підвид, як емоційні лідери – це люди, які служать своєрідною жилеткою, до яких приходять зі своїми проблемами поплакатись, порадитися. З такими людьми дуже приємно спілкуватися, до них прислухаються. Якщо лідерські якості не проявляються в школі або поза школою, наприклад, в секції чи в гуртку, то, на жаль, такі діти шукають інше середовище, виходять на вулицю і можуть ставати лідерами якихось асоціальних угрупувань.
Тому це про це також потрібно це пам'ятати. Небезпечно, так. Небезпечна здібність. Так, і ці здібності треба направляти у правильному mm-hmm. руслі. Психомоторний тип обдарованості – це спортсмени. Учні, які займаються у різних секціях спортивних, гуртках, показують високі результати на змаганнях, на спартакіадах. Вони можуть не завжди показувати високий рівень навчальних досягнень, але не тому, що у них низький інтелект, а тому, що їхня активність йде на інший вид діяльності. І дуже часто може бути не сформована достатня мотивація до навчання. Хоча існує дуже багато випадків, коли спортсмени по закінченні своєї спортивної кар'єри стають талановитими педагогами, письменниками чи успішними бізнесменами. Катерина Дмитрівна, от зараз ми дізнались про типи обдарованості у дітей, і як бачите, телеглядачі, ці типи обдарованості, взагалі обдарованість треба у дитини розвивати. І, будь ласка, яку роль грають, відігривають батьки або школа у розвитку обдарованості у дітей? У ранньому віці, на жаль, неможливо виявити обдарованість з допомогою якогось пристрою там, чи якоїсь апаратури. Це можливо зробити тільки з допомогою спостереження, постійного спостереження. І саме батьки, звичайно, мають таку можливість спостерігати за своїми дітьми у будь-яких ситуаціях і спостерігати за розвитком їхньої особистості. Потім таку роботу продовжують і вихователі у дитячих садках. Обдаровані діти – це чомучки, це діти, які ставлять дуже багато запитань, і батькам, звичайно, треба бути дуже уважними, дуже терплячими до таких дітей, відповідати на всі запитання, хоча буває, що ці запитання можуть батьків загнати в глухий кут. Звичайно, дуже добре, якщо батьки створюють умови для своєї дитини, обладнають якийсь затишний куточок, де б дитина могла займатися якоюсь своєю творчою справою, забезпечують всіма необхідними матеріалами. І дуже часто батьки хочуть від дитини отримати все і відразу. Угу. І записують в різні секції. Так. Тут треба дивитися, спостерігати за своєю дитиною і пам'ятати, що головне для неї – це все ж таки здоров'я, це її емоційний стан, наскільки вона виносить це навантаження. І взагалі пам'ятати про те, що діти народжуються не для того, щоб потішити самолюбство своїх батьків, а для того, щоб прожити власне життя. Адже може статися такий момент, коли дитина скаже, я не хочу бути обдарованою, залиште мене. Так, дитина може просто зламатися. Так. Я би порадила батькам давати можливість дітям і самостійно займатися якоюсь діяльністю, і спільно з дітьми займатися якоюсь діяльністю. А найоптимальніший варіант – це сідати займатися своїми справами поруч з дитиною, яка займається своїми справами. І тоді ми і не заважаємо дитині, і разом з тим даємо можливість дитині в будь-який момент звернутися до нас за допомогою або показати, похвалитися результатами своєї діяльності. Ну, це роль батьків, а школи, Катерина Дмитрівна, яку роль у цьому напрямку відіграє школа? Так. У школі дитині треба надавати можливість спробувати себе у якомога більших видах діяльності. Діти тим талановитіші і розумніші, чим більше можливостей бути талановитими і розумними ми їм надамо. Тому зараз в арсеналі сучасних вчителів багато методів і прийомів, які вони використовують у роботі з обдарованими дітьми. Це і творчі завдання, і починаючи з середніх класів пошуково-дослідницькі завдання. Дуже популярний і ефективний є метод проєктів, я його також люблю. Тому що під час проєктної діяльності дитина, по-перше, сама може обрати собі тему, по-друге, вона сама підбирає матеріал, працює з додатковими джерелами. По-третє, якщо це колективний проєкт, то дитина вчиться взаємодіяти
діяти з іншими дітьми. По-четверте, вона бачить результат і вчиться представляти, демонструвати свої результати своєї діяльності. І проекти можуть ще мати і практичне значення. Наприклад, в нашій школі наші екологи, вивчаючи рослини рідного краю, наприклад, це привело до того, що... Це за... саме в вашій школі, так? Так, так, що за нашим селом, за Михайло Ларином, було організовано ботанічний заказник. Він так і називається, Михайло Ларинський, який має обласного значення. Тому що там ростуть рослини, які занесені до Червоної книги. Наприклад, волошка білоперлива, білоперлиста, яка дуже рідко зустрічається у природі. Навчальна діяльність обдарованих дітей, звичайно, має доповнюватися і позашкільною роботою. Це і різноманітні концерти, масові заходи, це і залучення дітей до гуртків, до секцій, і поїздки, і так далі. Старша школа у багатьох загальноосвітніх навчальних закладах є профільною. У нас також Михайло Ларинська школа профільна, ми обрали природничий профіль навчання, і ось додаткові предмети саме на природничі дисципліни дозволяють нашим учням вступати у вищі навчальні заклади, які так чи інакше пов'язані із психологією, вибачте, з біологією. І хоч у нас і невеличка школа, у нас до 200 учнів і класи, зокрема, випускні дуже маленькі, але по декілька дітей кожного року вступають і до медичних навчальних закладів. Ну, як то кажуть, мал золотник да дорог. Катерина Дмитрівна, а будь ласка, яким чином можливо діагностувати обдарованість і її типи у дитини? Ну, в інтернеті, в пресі дуже багато методик, які дозволяють це зробити. Проте ми, психологи, у своїй діяльності користуємося тільки затвердженим діагностичним інструментарієм. Ми використовуємо тести, які мають наукове підґрунтя, які перевірені часом. Це тест, який дозволяє визначити коефіцієнт інтелекту Кетела, наприклад. Тест, який визначає рівень креативності дитини. Тест, який визначає здібності до організаторських, до якісь організаторські здібності і так далі. А взагалі тест у перекладі означає спроба, тому тут головне пробувати у цьому напрямі. А ми можемо прямо зараз, прямо в ефірі провести якийсь тест щодо цього питання? У нас є ще кілька хвилин, Катерина Дмитрівна. Так, є і коротенькі тести. Якщо зараз нас дивляться батьки, то вони можуть дуже швиденько перевірити, наскільки їхня дитина є обдарованою. Я зараз зачитаю 15 пунктів, 15 речень, а батьки, порахуйте, скільки з цих позицій будуть притаманні вашій дитині. Батьки, увага, зараз ви запевнитись в тому, що ваша дитина обдарована. Увага! Ваша дитина навчилася рано, ще до 6-річного віку, читати. Друге. Дитина читає багато книжок, причому досить швидко. Третє. Сама або за допомогою когось зацікавилася словниками та енциклопедіями. Четверте. Друзів має старших за себе, розмовляє зі старшими на рівних. П'яте. Ставить багато каверзних питань, інколи заганяючи дорослих у глухий кут. Шосте. Має готові відповіді навіть на несподівані запитання. Сьоме. Іноді неуважна, але завжди вміє робити цікаві повідомлення, скажімо, після перегляду кінофільмів. Восьме. Із задоволенням вступає в бесіду про навколишній світ. Дев'ять. Одноманітні справи викликають у неї нудьгу. 10. Дитина чутлива до несправедливості, навіть якщо це не стосується її особисто. 11. Має багатий словниковий запас і вміло застосовує під час спілкування різні терміни. 12. Любить складні ігри, шахи,
таке інше, які потребують кмітливості. 13. У ранньому віці цікавиться тим, що вивчають діти більш старшого віку. 14. У школі навчається без особливих зусиль, швидко схоплює матеріал і має власну думку з багатьох питань. 15. Має розвинуте почуття сприймання музики, образотворчого мистецтва, навколишнього світу і в усьому знаходять гармонію. Якщо для вашої дитини характерна третина з того, що я зачитала, тобто 4-5 позицій, то ваша дитина обдарована. І, або хоча б у крайньому разі має певні здібності, над якими потрібно працювати. Ну, ще хочу сказати, що за бажанням батьки можуть звернутися до психолога за результатами психодіагностики, яка була проведена в школі. Якщо така психодіагностика не проводилася, то можна зробити такий запит на проведення того чи іншого тесту в індивідуальному порядку саме з її дитиною. Після психодіагностики ми плануємо свою корекційну вже розвивальну роботу із такими дітьми і надаємо рекомендації батькам та вчителям. Корекційно-розвивальна робота включає як індивідуальні форми роботи, наприклад, з формуванням впевненості у собі під час підготовки та участі у шкільних олімпіадах, і групові види роботи. Так, наприклад, я розробила і провела заняття, яке називається «Коли збуваються мрії або як досягти успіху». І там ми з дітьми доходимо висновку, що ж саме призводить до успіху. Саме поєднання, те, що ми говорили з вами вище, задатків, які маємо розвивати, наполегливості, враховувати свої інтереси, природні нахили та інше. Вчимося поважати здібності інших людей, що також дуже важливо. І практично з допомогою вправ можемо розвивати деякі свої здібності. Катерина Дмитрівна, а що ви можете порекомендувати батькам, взагалі нашим глядачам, щодо виховання та розвитку їх обдарованої дитини? Адже ми зараз з'ясували, що не буває необдарованих дітей. Усі діти обдаровані. І тому поради психолога для вас, телеглядачі. Дитина, формуючись як особистість, має зростати не з усвідомленням, що вона особлива, тобто найкраща або найгірша. Проте дитина має зростати з усвідомленням того, що вона неповторна, що вона не така, як всі, більше таких людей, як вона, немає. І кожна дитина цінна для світу. Життя кожної дитини також цінне для світу. А ми, дорослі, які працюємо з дітьми, повинні бути уважні до цих дітей, помічати найменші прояви їхніх здібностей і створювати умови для їх подальшого розвитку. І наостанок я хочу побажати всім нашим глядачам, і дорослим, і, можливо, і дітям, які нас дивляться, щоб ви завжди досягали успіху і щоб ваші мрії завжди збувалися. Це дуже добре, коли збуваються мрії, але не завжди все ж таки збуваються мрії, адже життя приховує різні сюрпризи та таємниці приховує. Будь ласка, якщо батьки бачать, що їх дитина не цікавиться взагалі нічим, що їм робити? Ось так, вони мріяли, що дитина обдарована, що вона буде дуже-дуже-дуже добре навчатися, а бачать, що і в школі вона погано навчається, і взагалі нічого її не цікавить. Це небезпека вже? Це небезпека, якщо це справді так. Можливо, дуже часто батьки дуже багато вимагають від своїх дітей і дуже часто думають, що якщо вони не схожі на них, то це неправильно, це погано і так далі. Хоча ось, наприклад, те, що стосується інформаційних технологій, дуже багато діти можуть
навчити своїх батьків користуватися цими новомодними гаджетами і так далі. Або шукати інші напрями. Наприклад, спорт, якщо це хлопчики, які не бажають навчатися, то тут можна віддавати у спортивні секції. Шукати для кожної дитини так, щось своє. Тобто це спільна робота і вихователів, і вчителів, і насамперед батьків. Так. Так, тільки спільними зусиллями і школи, і сім'ї, і засобів масової інформації ми можемо подолати цю проблему. Ну що ж, Катерина Дмитрівна, спасибі вам, що ви були з нами. Нам дуже цінні ваші поради щодо обдарованості у дітей. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про розвиток обдарованості у дітей за допомогою практичного психолога Михайло Ларинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Катерини Березніченко. А зараз вже й не хвилюємось, обдаровані ви мої, адже часу немає. На все добре.